Добрий вечір. Я вас вітаю, запрошую вас під абажур провести разом зі мною, з Наталкою Паляницею. А хто ще буде разом з нами сьогодні, ви зараз дізнаєтеся. Колись почула таку фразу «знайди собі роботу до душі, і тобі не прийдеться працювати». Мені здається, я навіть переконана у тому, що мій сьогоднішній гість знайшов собі таку роботу і обрав собі таку професію, від якої він отримує дійсно задоволення, тому що вже 50 років він знаходиться в цій професії. Він їй вірно служить. Я не знаю, чи вона йому вірно служить. Будемо в цьому всьому розбиратися. Звичайно, було всього. Пройдемося по якихось таких маркерах на цьому шляху. Ну і хочу представити вам свого сьогоднішнього гостя. Це заслужений журналіст України Павло Іванович Хорошенюк. Добрий вечір. Дякую. Рада вас бачити, колего. Дякую, але я хотів би сказати, що, мабуть, був такий момент, коли я хотів втікти. От, я хотіла про це теж питати вас. Ну, кажіть, якщо вже це почали. Ну, ви розумієте, я пішов працювати в редакцію районної газети фотокореспондентом, не знаючи, що таке фотоапарат, не знаючи, що таке ретуш, ну, інші справи. А тут взяли на роботу, ну, це було перше місце вашої роботи? Перше місце у Путила Чернівецької області. От. І завдання відразу, там не питали, знаєш, не знаєш, от іди, фотографуй, роби знімок. Я ходив до вчительки, бо перед першим вершенням треба було зробити фотографію. Я ходив 10 разів, мабуть, до неї. І все списував на те, що апаратура не така. Хоча соромно було признатися, що сам не. Тому на першу літочку я йшов з написаною заявою, прошу звільнити мене з роботи і все. Не склалося. Ну, це тільки на початку шляху у вас було таке бажання покинути журналістику? Ну, власне. Ну, після того, як я оцю першу, перший знімок робив, я зрозумів, що я його, ну, я не вмів зробити. Я то думав, що писати, а тут ні, тут фотографую. Хотілося забратися. Бог милував, люди повірили, я залишився. Ми зараз про це будемо ще говорити. Знаєте, я би хотіла розпочати з того, що, в принципі, ви на пенсії, Павло Іванович, так? На заслужному так званому відпочинку. Але, от здавалось би, попивай собі пивко, та ходи там на рибалку, собі там будь на дачі, насолоджуйся природою, спілкуйся з онуками. Ні, вам же ж, як то кажуть, спокій нам тільки сниться. Та ви на сьогодні є головою управління міського товариства просвіти. Вона сьогодні член правління. Член правління, перепрошую. Так. Та вона сьогодні є членом громадської ради при обласної адміністрації. Та на сьогодні ви так само голова обласного прес-клубу. Наталю, натура така, що я не можу сидіти. Це раз. А друге, всі ці громадські роботи, хай навіть такі, вони дають іншу можливість. Те, що я сповідую протягом всього життя, це спілкування з людьми. Що б там не було, я зустрічаюся, спілкуюся. Люди різні, але ну, я без того не можу. Мені здається, ще і небайдужість саме і до розвитку взагалі людини як такої особистості, так? До світу людини, творчої людини. Ну і небайдужість до тієї справи, чим займається та саме правління просвіти. Тут не можна бути байдужим, тому що це сьогодні проповідувати українське, проповідувати мову, проповідувати це не можна, це повинен брати кожен на себе, хоча б трошки говорити. Тому бути осторонь цих справ. Не виходить у мене. Так само, працюючи у цій громадській раді при обласній адміністрації. Ні, я вважаю, що ми не повинні підміняти адміністрацію, але щось підказувати, бачити. Тобто радити, не дарма це називається рада. Бути тим зв'язковим між людьми і радою. Да, оце може бути. Ідіть в люди і дізнаєтеся більше. Павло Іванович, якщо ви не проти, я от просто зараз таку, ніби як можливо, ліричну нотку в нашу розмову внесу, тому що побачила пост у Фейсбуці, говорила тільки що про дачу, і мені це цікаво, я гадаю, якщо почується більше глядачів, то це тільки внесе от якусь таку естетичну, власне, навантаження навіть в нашій програмі. Я маю на увазі чорнобривці, які вздовж дороги, десь біля вашої дачі, і ви про це розказували, і про Миколу Магеру. От я хочу трошечки почути більше про це. Ви знаєте, ну, дача – це така, це віддушина, це все доволі. Але коли на дачі є квітка, коли на дачі гарно, то в мене дружина,
тим сповідою, вона, щоб було квіток. А Магера, Микола Никанорович, він любив у свій час, коли ми з ним спілкувалися, дуже, це дуже гарний старший товариш. Він був вашим сусідом, так? Ні, він не сусідом. Ми зовсім по інших. Просто ми добре з ним спілкувалися. Я був редактором кількох його видань, книжок. От, так. От, і ну, так ми зійшлися дружньо, духом наш, одним наш. От, і він, між іншим, очолював першу обласну організацію просвіти Микола Никанорович. Педагог, прекрасна людина. І що саме цікаве, що він любитель дуже був квіток. Квіток, землі. От він на тому. Тому він міг взяти ключі в мене від дачі, ну тут ближче, це йому було, щоб в Дунаю їхати на свою батьківщину. От. А там вже він, що він робив, я не кажу. Никанорович, кажу, ви що списали? Павлику, пишеться вночі. А там думається добре, от таким чином. А до чорнобривців? А чорнобривців, він як їхав десь на відпочинок, там, він обов'язково привозив від насіння, сорти він там мав. От. І він весь час диктував, ну, свого роду, так як старший товариш, чого в тебе нема тих квіток, чого нема тих квіток. Особливо царську корону, він дуже хотів, щоб в мене була царська корона. Не приживалася. Він садив, ми садили, не приживалася. А от чорнобривці, він привозив пакетик, і ми сіяли. Він привозив пакети і там. От тому чорнобривці, а є ще ж пісня чорнобривців, ви ж знаєте, значить, на душу лягає. Чорнобривці от, посіяла мати. Чорнобривці вже коли отак вздовж стежки. А зараз у нас там зробили. Тобто зараз квітуть ті чорнобривці, які з насіння, яке привіз Микола Магеру. Ну, насіння, ви розумієте, ми вже збирали потім з тих чорнобривців збираємо знову. Но основу заклав Микола Никанорович. Так, а що... мені аж запахло у студії чорнобривцями. О, красота така, ви знаєте. Чесне слово. Дуже гарно. Добре, давайте повернемося до тієї улюбленої професії, якій ви присвятили 50 років. Та? Але я хочу повернутися у ті ще шкільні роки. Та? Відмінник, член літературного гуртка. Та? І сільський хлопець. Та? Знаєте, я от пригадую Володя Павловський, мій товариш, режисер, він колись сказав, знаєш, я не знаю, от я з села, чого я став режисером? Як я, ну, в принципі, він каже, всі хлопці стали шоферами, переважно. Вони бігали за автомобілями, цими за машинами, які проїжджали за тракторами і так далі. Сільський хлопець, невже от... можна було передбачити, що ви підете в журналістику, що ви станете журналістом? Ви знаєте, я теж не можу. Звідки воно взялося? Батько – звичайний робітник на завод зерно. Мама – ланка в колгоспі, потім учився на буряку приймальному пункті. От. Но в мене була вчителька української мови і літератури. Ось, від вчительки. Від вчительки йшло, вона привила наскільки любов до мови, до літератури. Хоча у нас вчителі всі, у нас вчителі старалися так. Кожен вчитель тягнув, а тим більше. Всі казали, що мій предмет найголовніший. Саме краще, так. Всі хотіли зробити з нас математики, географів, що є. Но те, що Ганна Ілініча Дяченко, знаєш, робила. Боже, ви навіть пам'ятаєте. От, ні, то свята людина, знаєте, вона, мабуть, переживала, навіть після того, як я вже університет закінчив, я вже працював, знаєш, вона була весь час зі мною, знаєш, вона запитувала, вона цікавилася. От, от від тої любові, яку вона привела до української мови літератури, знаєш, так само, як і у нас був керівник літературного гуртка Пахом'якович Чайковський, російську мову літературу він читав, да? Но він був знов-таки наскільки захоплений тією справою, щоб ми щось писали, щоб ми могли творити, знаєш, творчістю він був. Тобто це мимоволі є. Хоча з усього літературного гуртка я один пішов, а то дівчата пішли ці самі. Ну, ви торкнулися літературного літератури, знаєте, от як це в пісні, та хочеш, щоб була нормальна людина, потрібно правильні книжки в дитинстві читати. Та? Які такі книжки в дитинстві читав Павло? От святе діло, знаєш, вірте чи не вірте. Читав Шевченка, Лесі Україну, Франка. От, а, Коцюбинську ще, знаєш. Оці книжки чогось, ну, постійно мене прихоплювали. А вже потім, коли почав працювати ще у цьому самому, вже в Путилі, там, то там в силу тих певних, ну, не то, що обставин, а Федькович, Юрій Федькович, його називали Буковинським Соловієм, знаєш, от, там він жив, там він був. Мимоволі мусиш зацікавитися тим. Тому тоді захопився. Але в основі були оті, що я вам назвав. Чому ж тоді такий начитаний хлопець, відмінник і там і громадський діяч, і все-все-все, не вступив до Чернівецького університету?
Це була ваша мрія, і це той такий маленький рубець, знаєте, як то кажуть, кожного з нас є такі рубці, трошечки заклалися. Була обіцянка, що я вже майже готовий студент філологічного факультету Чернівецького університету. Не склалося. Угу. Повірте, не з моєї вини. Я чесно кажу, деталі не буду розказувати. Не склалося. От. І ви були ображені? А? Ображені були? Ображений. Був ображений. Причому єдиний з класу, хто всі поступали, всі поступили. Я не поступив, значить. Ображений був певна річ, але зла не тримає. То приймав мене іспити з двору. Відома людина, письменник, але... Не хочете назвати прізвище? Михайло Івасюк приймав. Значить. Це батько Івасюка? Так. Володя Івасюка батько приймав. Там через рік ми переконалися, вчителька, знов-таки моя, переконалася, що моєї вини в тому немає. Була така... Але, мабуть, сталося те, що сталося, так. І, в принципі, давайте ми зараз трошки... Був би вчителем. А ви поступали на філологію, так? Так. Угу. От, або був би журналістом, але з філологічним навчанням. А так став журналістом, Ну, врешті-решт, ви вже і закінчили Київський університет Шевченка, так? Працювали багато в різних і виданнях періодичних, і в Чернівецькій області, потім Хмельницька область, так? Але мене цікавить той період, ми ж з вами, колеги, ми з вами знаємося давно. І мене цікавить той період, який 92-й рік, та, коли було телерадіооб'єднання Хмельницьке, в якому ви почали працювати. Та? Оцей етап становлення, що це було? Тобто, що ви мали на той період взагалі, коли от створювалося телебачення Хмельницьке? Ну, то найкраще міг би розказувати, що Анатолій Якович, це Анатолій Якович Трачук. Але ви зі своєї сторони, зі свого нічого погляду. Не було. Так були одесь первинні якісь натяки, от, якісь перші апаратні, перші камера, все це на примітивному такому рівні. Але є інша справа. Наскільки то було велике бажання зробити. Зробити. Взагалі, я дуже обожнюю цей період початку чогось. Я дуже його обожнюю. Навіть при тому всьому, що нічого немає. Та? Але тоді включаються усі резерви, напевно, про які ти навіть і подумати не міг, що вони в тобі є. І все з'являється. Ви знаєте, появляється оте бажання таке дійсно творити, і щоб так сказати, якщо Саша Горішевський, оператор, лізе в воду, бо йому треба кадр зняти рибу, як б'ється, з води, а не з берега, сьогодні мало хто так робить. Якщо Володя Саприкін іде, знімаємо тут в соборі хресний хід, от, а світла не вистачає, тому що камера була не сьогоднішня, можливо, немає. Так, угу. Що робити? Стоять машини, які люди приїхали просто туди. Так. Ідемо, знаходимо тих людей, вони включають фари, світять, і ми геніально. В тому світі знімаємо. Чи сьогодні хтось це буде робити? Не знаю. Дай Боже. Просто є інші умови, хай живуть сьогоднішніми умовами. Ми тоді робили отаким чином. Так. Павло Іванович, ще хочу запитати вас, от взагалі, ну, шлях, як то кажуть, довгий в професії, та? Чи можете ви зараз от визначити, та, тих, скажімо, ну, 5, можливо, таких ознак от справжнього журналіста. Тому що ви багато, ви не тільки зі своєї позиції, та? Ви і спілкувалися багато. І, можливо, навіть те, чого не вистачає сучасній журналістиці. Або навпаки, порівнювати це неможливо, тому що життя розвивається, воно інше і так далі. От як ваша позиція з цієї знаєте, сторони? Найголовніше для мене було це поважати ту людину, з якою ти спілкуєшся, або якого ти знімаєш, яким ти будеш. Що ти від неї хочеш чути? Я сьогодні дуже чую, ну, такий іноді виникає, ця тема нас не цікавить. Ні, ти як журналіст мусиш у цій темі знайти, от тому і майстерні журналісти є, щоб ти знайшов те, але що буде цікаве не тобі, а буде цікаве людям, глядачам. От, заради кого ти працюєш? Ти працюєш не заради себе, не заради власного тільки інтересу. І не заради керівників. І не заради керівників. Ти працюєш для того глядача, людей, який правильно. По тобі екрану. Сприйме він чи не сприйме? Побачив він тому, чи він залишиться він біля екрану, чи переключить кнопочку. Навіть якщо тема не твоя, так звана, не цікава тобі, ти маєш спочатку війти в неї, закохатися, скажімо так, та? І тоді оцей твій інтерес, він передасться глядачеві. Обов'язково. Якщо ви не будете схолодними, но саме про це говорити, то тоді це буде цікаво глядачеві. Тобто ми з вами в одній професії, ми це все знаємо, поділилися такими враженнями. Якщо говорити про тих людей, тому що Хмельницьке телебачення однозначно тут свій старт, такий творчий, я не буду говорити професійний, бо це по-різному, отримало дуже багато людей. Хто на сьогодні пригадується вам от з тих, можливо, учнів, можливо, тих, кому ви були дійсно тим порадником, наставником в професії? Ви знаєте, ми всі вчилися. Отут. Тому що телевізійників професійних тоді не було. Створювали
телебачення, і, ну, Анатолій Якович, Женя Семенюк, які мали журналістську освіту, були ближче до телебачення. Оля Добрянська Оля, тоді. Оля Добрянська ні, Оля Добрянська філолог, вона Чернівецький університет закінчила. Вона вже мала... хто мав вже освіту? А вони мали якраз ближче були до телевізійного. Всі решта ми вчилися самі. Але потім навчилися самі і в якійсь мірі потім почали передавати свій досвід, знання вже тим, хто має бути. Я пишаюся тим, що в мене є кілька людей, можливо, там така часточка, просто моїх зусиль, що я докладав, що вони стали як особистості. Це Лена Польова, до речі, день народження 6 вересня. Таня Хмельницька, вона зараз адцвентарна, вона прийшла з університету, вона також не журналіст. На 112-му каналі вона зараз на 112-му працює. Каналі працює, знаєш. Оксана Радушинська, людина прекрасної журналістської творчої діяльності. Письменниця, журналістка. Громадський діяч. Громадський діяч. Вся красота. А яка мужня людина, знаєш, от це ти. От багато. Сьогодні є дівчата, які вже проходили практику у нас, із нотки становилися як журналісти. От, а наші хлопці, які тут працювали, знаєш, Слава Добровольський оператором починав, Юра Червишник оператор, де студія теж починав, знаєш, тут також все це є. Це сьогодні один з найстаріших операторів, який залишився на телебаченні. От, всі ми вчилися і всі ми росли в якійсь мірі. Доросли до гарного. Ви знаєте, я завжди згадую іншу справу. Коли у нас там на першому поверсі були такі свої стенди, і висіли дипломи, де скільки разів нагород ми перемогли на різних фестивалях, особливо Калинові острови. Творчі здібності досягли великих. Валя Масійчук, Сережа Іванов, Люба Саменова або Марченко, як так знати. Та сама Оля Добрянська. Багато. Тут можна дійсно список багато продовжувати. Да. Павло Іванович, ще от такого плану, знаєте, мені здається, що от ми живемо, та, у нас у кожного є якась своя справа, є якийсь колектив, і ми якось чи не вміємо, чи не хочемо, чи що. От бачите те хороше і... пишатися тим хорошим, що ми також робимо. Я це підвожу так от вас трошки здалеку до поїздки в Америку. Ви їздили туди за досвідом так само, та подивитися, яке телебачення в Америці. І от саме у цьому напрямку, що дала вам ця поїздка в професійному збагаченні це раз, і в розумінні того, де ми знаходимося, і що у нас є хорошого, і де вони тоді на той період знаходяться, і що у них є, можливо, того, що нам варто запозичити, і, можливо, їм повчитися в нас? Чи є щось таке? Ми поїхали в Сполучені Штати Америки за запрошеннями їхнього, то по лінії прес-клубу ми поїхали. Але я в кількох випадках, бо ми були на їхніх студіях, телестудіях, я в кількох випадках залишався після групи, група йшла далі, а я залишався там в студії. Зрозуміло, що я не порівнював технічні умови. То є велика різниця між їхніми можливостями і нашими. Але я порівнював їхню роботу з нами. От, і я дивився, що в них. В них є дуже проста така річ. Вони, хто прийшов туди, професіонали у своїй справі. Вузька направленість, але вузька направленість. От вони вузька. Він веде погоду, він дока у погоді, але перестав його так, як у нас, а ми багато верстатники, так? От він вже буде бути. Тому, ще одна річ, яка характерна для них, що вони, правда, спішили за оперативністю. Вони дуже шукали дуже-дуже вчасно і дуже швидко. І швидко. Бо потім воно вже буде застаріла інформація. Так. От, там це велика конкуренція. Якщо не ви перші передасте, хтось інший розкаже, вже людина просто переключить. Це мова йде про новостійників здебільшого. Так. Тому у них оця оперативність роботи, яка доволі... Вона забезпечена була, от що саме говорить, що вона була забезпечена. От, але у них такої людяності, лірики, у них немає. То не наше. Наші, коли в нас хоче людина іноді посидіти біля екрана, послухати мелодію, подивитися артистів, просто відпочити. У них жорстко, інформаційний, насиченість. Ну і, на жаль, сьогодні ми від них беремо те, що не дуже негативно. Убили. Таранили, розбилися, вражаючи. Всім вражаємо. У них це теж є, знаєш, у них це на першому плані. Ідемо на поводу у тих, знаєте, якостях людини, які є найкращими, мені здається. Треба своє зберігати. Не обов'язково все. Там позичай те, що може приходити. Але не забувай про своє. Не забуваємо нашу ментальність. Там люди різної ментальності. Хай вони живуть своїм розумом, своїм баченням. Ми своїм.
об'єднуємося, те, що нас може об'єднати. Але не просто механічно перехоплювати, скільки аварій, хто кого вбив, хто кого зґвалтував. Я погоджуюся, але на зараз дійсно більше абсолютно. Якщо раніше тільки провідні канали цим грішили, то зараз дійсно воно вже пішло і на периферію, і всюди. Тобто подається, власне, така інформація. Я би дуже ще хотіла з вами поговорити про Любомира Гузера. Свого часу ви були ведучим, коли він приїжджав сюди на Хмельниччину і на Тернопільщині, мені здається, теж сюди до нас. І, звичайно, це людина мудра, це людина просто кладязь дійсно різних висловів. І, до речі, колись я собі так от помітила, навіть блокнотик записала, він сказав таку річ, що жити по правді, чинити по справедливості і любити свій народ. Це навіть от якесь є і моїм таким дороговказом, таким, знаєте, от який я собі поклала на полицю, і час від часу от я чогось так повертаюся. Навіть зараз склав, мене так от мурашки від цієї чомусь от такої фрази його бігають. Ви з ним спілкувалися, ви його знали. Чи є у вас щось таке, по-перше, те, що вас найбільше вразило, і ви використовуєте час від часу його якісь вислів і слова, та? І взагалі як людина він? Ви знаєте, я завдячую передусім тому, що я мав можливість поспілкуватися з Гузером, це отцю Івану Данкевичу, настоятелю нашого храму, який на Зарічанській там є. От він якраз тому сприяв і було. І ця зустріч була в Просвіті, мені здається. І Просвіті, так. Тому що ми зустрічали блаженнішого Гузера у Просвіті. Так склалося, що моя журналістська робота заставляла мене, або інший дурний характер, скрізь треба себе соромити. Про що я казала? Спокій тільки сніг. Щоб, скажімо, вести ту саму прес-конференцію, не прес-секретар Гузера веде, а веду я. Так сказала. А чому? То нормально сприйнялося було. Саме цікаве, що то нормально сприйнялося. А з другого боку, це людина дуже високої духовної цілісності, духовної висотної, дуже високофілософського такого мислення. От він, коли роздумовував, ти його хочеш слухати. Він дуже правда. Це слухає. От. І потім нам довелося, він нас запросив, між іншим, тоді журналістів, він запросив нас відвідати Зарваницю. Uh-huh. От, і ми завдяки сприянню отця Івана Данкевича поїхали тоді у Зарваницю, і там була прес-конференція. Там була прес-конференція вже для журналістів Тернопільської області, інших там. І, знов-таки без Корошенюка не обійшлося, що він там не казінував навіть на тій прес-конференції. І ми його слухали. Ви розумієте, він не агітував за українську греко-католицьку церкву. Він розмірковував над життєвими проблемами. Він розмірковував над нашим ставленням до цього, до оточуючих, до людей. От. І коли його слухаєш, ти там, наповнюєшся там, цим, то треба правда? Все сприймати, як це саме. Я вважаю, що то він передчасно пішов з цього життя, бо він, мудрість його, от якби тої мудрості багатьом нашим, особливо політикам, ми б значно краще жили. То є дуже свята людина, дуже мудра людина. І я особливо ціню, у мене є грамота, ним підписана. Uh-huh. От у нас проводився захід до річниці Шептицького. Так. От ми проводили, в силу обставин, так ми працювали, ми висвітлювали то. Ми не боялися вже говорити за Шептицького тоді. В якому році це було? Це до незалежності? До незалежності, так. Це, коли наше телебачення, ми працювали вже в 90-х роках. Ми говорили. І знову ж таки, навіть той захід, який ми проводили, то не був захід такий, ославлення чи що. То виносилися на загал людські цінності, які сповідував той самий Шептицький, сповідує Гузар, які сповідують не церква. Там, він не говорив, він говорив за людські цінності. А вже твоя справа. Хочеш, сприймай, хочеш. До речі, у Зарваниці, якщо вже на то говорити, хоча там в основному греко-католицька церква, але там дають можливість правити службу, будь ласка, та сама православна церква хоче, дають можливість там правити. Це така любов і повага до ближнього. Там дають прекрасні ці можливості. Павло Іванович, ви говорили за цінності, заговорили. У нас буквально дуже мало часу. Ми можемо тільки згадати про те, що ви є батьком двох синів. Двох дітей. Хотів сказати. Син і дочка. Син і дочка. Таке щасливе поєднання. І четверо онуків у вас, так?
Четверо. Четверо онуків. Але і дружина Наталка, от що мене здивувало, що ви познайомилися з нею, знали її ще з дитинства, можна сказати, так? От є кохання? Взагалі, і що таке кохання? От з позиції сьогоднішнього часу, ви знаєте, вашого часу. Кохання є у 18-20 років. Так. Далі є терпіння і повага. Тому і компроміс якийсь. Mm-hmm. Тому що ну, ті цінності, які, скажімо, 18-20 років захоплення, сердечність, mm-hmm. вони проходять. Да. Бо потім наступають елементарні, побутові, житейські умови, які ти маєш пройти через неї. І отут важливо витримати все це, не збочитися, не перекосити, знаєш, що я хочу це, а ти хочеш це тільки. Знаєш. Ні. Тут це якась будування таке, що ми кажемо, цеглинка по цеглинці. Так, так. Так? І стосунків, і от, сім'ї. І отут, коли знаходиться взаєморозуміння, коли ми в чомусь один одному поступаємося, нема проблем. Знаєш, тут є. От. І в такому випадку життя далі йде. І от тоді на перше місце, я вважаю, так, переконаний, що повага однозначно має бути між собою, між людьми. Ми повинні uh-huh. шанувати uh-huh. і твою думку, і ти мою найшаную думку. Це раз. Ну і терпінням без тут не увійтися, бо якщо не будеш терпіти, будеш увесь час горіти, то спалиш себе раніше і спалиш, головне, і, напевно, напротив. Те відчуття комфортно поруч з цією людиною. Тобто тобі з нею чисто по-людськи комфортно. Ви знаєте, ми, якщо десь якась суперечка виникає, то виникає рівно на 2-3 дні, далі все стає на своє місце і люди далі йдуть. Знаєш. Uh-huh. От, нема камінь за цим самим. А що ви порадили тим молодим людям, які от були тоді такі, як ви, теж шукали свій якийсь шлях, от, і щоб вони дійсно протрималися в цій професії 50 років? От саме журналістика. От що молодій людині потрібно знати? Головне – знати, що ти вибрав. Якщо ти вибрав журналістику, ти знаєш, що ти вибрав, вибрав журналістику. Далі. Не кидатися зі сторони історії. І що для тебе головне? Якщо тебе головне в журналістиці там заробити гроші, uh-huh. то ти можеш заробляти гроші і то не та професія. Так, то не та професія. Може в іншій, знаєш. Журналістика, на жаль, наша журналістика не дає сьогодні великі заробітки. Uh-huh. Але якщо ти в журналістиці бачиш те, що я, наприклад, так. особливо ціню, люди, до кого ти працюєш, з ким ти працюєш, от і чи люди хочуть почути тебе, побачити, можливо, на екрані, чи у газеті, прочитати твої статті. Uh-huh. Якщо вони будуть читати тебе, якщо будуть тебе це знати. Ви знаєте, мене, я скажу, я щаслива людина, чесно. Бо коли виповнилося це 50 років я журналістської діяльності, uh-huh. Мені на Фейсбуці прийшло людей? Більше 200. Привітання. Привітання. Угу. Коли день народження теж. Це не ювілей, не дата, не що-то. До речі, я вас вітаю. Нещодавно дякую. Він у вас. Так. Знову ж таки, сила селених дзвінків, крім безпосередньо в Фейсбуці. Угу. От я це ціню. Значить, і люди ще пам'ятають, хоча я вже і не при посаді. Павло Іванович, мені сьогодні було з вами дуже цікаво і дуже легко. Я хочу побажати вам довгих років і в житті, і в професії. Крапку ми не ставимо. А я хочу вам сказати таким чином, оскільки йде перебудова телебачення, так. сьогодні, щоб ви не втратили свого глядача. Робіть так, хай там організаційно, технічно воно щось зміниться, але дай Боже, щоб все-таки кожен з нас, журналістів, хто сідає на це крісло перед цією камерою, пам'ятав, що отам за екраном є людина. І та людина хоче побути побачити з вами. Тебе, побачити тебе, побути з тобою. Вона хоче почути. Да, угу. Не переключайте. Тому, щоб оця кнопочка ніколи не перемикалася. Ну, трошки інколи, хай, звичайно, перемкнеться, там може людині цікаво щось інше дізнатися. Але ви абсолютно праві, щоб і радіослухачі, і телеглядачі були з нами. От, а вони будуть з нами тоді, коли їм це буде цікаво. Цікаво, да. Дякую вам, Павло Іванович. І вам спасибі, да. Дуже дякую. Ну і нашим глядачам спасибі. Звичайно. Я дякую також і телеглядачам, і радіослухачам за те, що ви цей вечір провели разом з нами під абажуром. У мене у гостях сьогодні був Павло Іванович Хорошенюк, заслужений журналіст України. А з вами ми ще і почуємось, і побачимось.